Слава Збройним силам України та всім, хто боронить нашу державу у цей непростий час. Сьогодні ми поговоримо про рослину, яку якраз варто побажати топтати подовше нашим воїнам. Ми поговоримо сьогодні про ряст. Коли мене запитують, а це насправді досить часто, якби це не було дивно, яка у мене улюблена рослина, то у мене є заготовлена відповідь. Адже, безперечно, це ряст. Будь-який. Про це красномовно кажуть обидві адреси електронної пошти, які мають слово «корідаліс» у своєму складі. Причина цього проста та банальна і ніяк не пов'язана з якимись суб'єктивними показниками на кшталт краси, смакових властивостей чи згадок у популярній культурі. Саме ряст став моїм першим серйозним об'єктом дослідження. Моя перша курсова та навіть бакалаврська роботи стосувалися вивчення популяцій цих рослин у межах Київської міської агломерації. У цьому парку ми зустріли найпоширеніший ряст, який трапляється в Україні. Це ряст щільний або корідаліс соліда. Ось, до речі, він. Рясти належать до родини макових – папавераця, хоча досить довго їх розглядали в рамках окремої родини рудкові – фумаріація. Ряст щільний – корідаліс соліда. Він приховує у надрах ґрунту, насичену крохмалом та іншими поживними, а також отруйними сполуками бульбу. Для ряста щільного відомі практики використання цього запасаючого органу як заспокійливого та знеболюючого засобу, а також для зниження тиску крові. Та що там навіть з гельмінтами, рястом на намагались боротись. Багаті на крохмаль бульби вживалися в їжу слов'янськими народами та татарами. Проте навряд чи це були масові практики, адже рослина паралельно відома своєю токсичністю. Проте довгий час про хімічний склад рясту було дуже мало відомо. Як виявили нові дослідження, найбільше в рясту щільного – алкалоїду протопіну. Він пригнічує активність рецепторів гістаміну H1, що може зменшувати запалення в організмі, запобігати з'єднанню тромбоцитів, а також діє як знеболюючий засіб. Але не варто сприймати через це бульбу рясту як таблетку, адже у ній не підібране дозування, а окрім того, там міститься ще купа алкалоїдів – плокриптонін, коптезин, берберин, хелідонін та багато іншого хімічного добра з часто непередбачуваними та неописаними ефектами на наш організм. З бульби рясту виходить пагін, при основі якого розташований лускоподібний листок. Ось саме так виглядає його лускоподібний листок. Ось він. Його наявність впевнено відрізнить ряст щільний від його відомого родича, ряста порожнистого, корідаліс кава. Той часто трапляється з рястом щільним у тих же лісах та має з віком у бульбі величезну порожнину. Сподіваюсь, настануть часи, коли бюджет Російської Федерації виглядатиме як розрізана на опіл бульба корідаліс кава. Немає такої луски і інший ряст – ряст маршала, який є щасливим володарем жовтуватих пелюсток. Тому якщо ближче до рівня ґрунту чи в лісовій підстилці ви бачите лускоподібний листок, то це точно не ряст порожнистий і не ряст маршала. Ця луска, очевидно, відіграє важливу роль у захисті бруньки відновлення. Іноді з неї прямує додатковий пагін меншого розміру за основний. За кількістю цих додаткових пагонів можна відрізняти ще один вид, який зростає в Україні – ряст Пачоського. Його можна знайти в Криму, у Західному Причорномор'ї, на Донеччині та Луганщині. Від свого рясто-щільного колеги цей вид відрізняється, зокрема, і тим, що додаткових пагонів у нього більше, ніж один. Ряст щільний має найчастіше два листки, які посічені на лінійно-довгасті чи обернено яйцевидні часточки. На горі пагона розташоване суцвіття – китиця. Окремі квітки стирчать на квітконіжках, а біля них, наче краватки, звисають невеликі листки – прилистки. У ряста щільного вони зубчасті або навіть глибше надрізані, що відрізняє цей вид від ряста проміжного – корідаліс інтермедія, у якого прилисток не має цих зубців та надрізів. Квітка рясту має лише одну вісь симетрії та крутяцький ковбойський прибамбас – шпорку. Це трубчастий виріст пелюстки, де накопичується нектар. Після запилення формується плід – коробочка, який набитий насінням з поживними придатками для мурашок. За цю нехитру плату комахи і розповсюджують насіння по лісу для того, щоб представники виду ряст щільний могли ще довго топтати свій ряст, тобто існувати в умовах своїх природних оселищ.
А я ж рекомендую вам поставити полик з цьому відео, написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, чи бачили колись ряст, а якщо бачили, то який ви. Також не забувайте, що можна поширити це відео до найближчої клумби з рястами, або краще до своєї соцмережі. Також не забувайте, що варто підтримати Збройні Сили України фінансово, за покликанням, яке є в описі до цього відео, а нас можна підтримати за допомогою такої вкладки, як спонсорство, яка є тепер на стартовій сторінці каналу, і, здається, біля кожного відео вона є. У будь-якому разі, зустрінемось уже невдовзі. Україна переможе!